майстер-клас з компонентами від мила Опт. Нам понадобиться прозора мильна основа 57 грам, формочка розочка і 7 грам білої мильної основи. Ось такий от нам спирт понадобиться, барвник фіолетовий, ароматизатор малиновий лайм, ароматизатор мята, часом фокусик. Мята і такий от жемчуг. Ось я розтопила мильну основу. Тепер беремо формочку і сприскуємо її спиртом. Тепер немножко струсимо. Добавимо фіолетового красителя. Дві-три каплі. Одна, дві. Добавимо поки ще дві. Розмішаємо. Ось такий, дивіться, який красивенький у нас. Цвіт такий. Колір. Прозоро. Коричнюватий, начебто, але... Фіолетовий. Фіолетовий. Добавляй, давай, Віка. Ще одненьку, ще одненьку. І давай я добавлю такий ароматизатор. Це малиновий лайм. Тож дві-три капельки, я добавлю три. І добавимо ароматизатор мяти, теж 2-3 капельки. Добавляй 3. І це хорошенько перемішуємо. І перемішуємо. Потім ми збережемо спиртиком, щоб не було цих пузирьків. Добавляємо жемчуг. 2-3 капельки теж. Він такий густенький. Вам видно? Так, добавимо поки ще 2. І перемішаємо. Верно, ще треба додати, бо щось я нічого не бачу. Перемішується. Перемішується. Вам там нічого не видно. Ну, там насправді нічого не видно. Ось все. Добавимо, верно, ще. Ще дві. Мініть, бачите все. Так, перемішуємо його. Треба гарно перемішати. Бо останеться на дні наш. Перламутр. І жемчуг. Ось такий не сказав. Зараз, подождіть. Фокус, появись. О, ось така. Давайте я його закручу, поки Вікторія наша буде перемішувати. Так, перламутр вже там перемішався. Трошки видно вже. І будемо заливати нашу красивеньку формочку. Да. І давайте я зараз все. І оставляємо його, щоб він застив. Ну, може на 10-20 хвилин, це від вашої мильної основи залежить. Все мило застигло. Пройшло 20 хвилин. Тепер беремо немножко прощабаємо. Злегка його, щоб скріпились наші два слої. Мені кажеться, буде хватить уже. Так, тепер сприскуємо спиртиком. І зараз ми додаємо другий ароматизатор, це ароматизатор манго. У білу розтоплену основу. Так, ось вона. Я відкручу. Тобто 2-3 капельки. Давай. Ой, 3. Тепер додаємо жемчуга, капельок 3-4. Лучше, мені кажеться, 4. Ну, дивіться, який вам жемчуг і перламутр. А, мабуть, не буде видно, бо він зразу на дно падає. І зараз я його розмішаю. Так, треба хорошенечко його розмішати. Угу. Нормально. Якраз можна додати. Ще, мабуть, додаємо. Ось так, прошкрябали. Ось так. Бачите? Ось так от. Це прошкрябали. Ось не поставимо. І будемо заливати. Так, тепер можемо залити. І потім збережемо спиртиком нашим любименьким.
Якраз 7 грам. Як туди прям просто вписалися. Тут пінка залишилася. Давай візьмемо. Спиртиком його збризнемо. Все. І теж на тут маленькі слої, то нам може або теж 20, або 10 хвилин. Зустрінемося після застивання нашого мильця. Ось наше мило застило, пройшло 20 хвилин, тепер будемо його доставати. О, яке воно красиве, друзі, дивіться. І перламутр там світиться. Бачите, як так наче чорне, але воно на камері чорне, воно в житті фіолетовий. Фіолетовий такий, темний фіолет, як слива. Ось таке. Дуже блистий. Нам подобається таке милка. Ось. І закінчився наш майстер-клас. Всім пока! Пока-пока!